Добрий день, дорогі друзі, знайомтеся, це давно відома Лівія. Сорт виведений українським селекціонером з Запоріжжя Загорульком. В 99-му році він почав дослідження цього сорту. І через 10 років інститут Магарач викупив права на цей сорт, і він був внесений до реєстру сортів України. Вважають, що цей сорт – одне з найбільших досягнень Загорулька у виноградарстві. І це не даремно. Приємний малиновий аромат, смачна, дуже соковита ягода з мускатом. 105-110 днів дозрівання, він є ранній. Стабільністю і врожайністю Лівія завдячує своїм батькам – Фламінго та Аркадії. Характеристики цих сортів повністю передалися Лівії. Грона від 600 грам і вище. Деякі виноградарі вважають, що в нього є недолік, це недостатній колір. У себе я цього не помітив. Дуже яскравий малиновий колір. Можливо, колір недостатній буде тоді, коли є перегруз врожаєм. Наприклад, або грона залишаються в тіні. Лоза в Лівії визріває добре, вкорінюється. Квіточка двостатева, запилюється прекрасно. Ягідки ось такого овального кольору з цікавими прожилками. М'якоть у Лівії хрустка і соковита одночасно. Я би сказав, дуже соковита. Дві-три кісточки. Шкірка при їжі не відчувається. Говорять, що є один недолік, що Лівію люблять оси, але ми одягаємо мішечки, тим чином захищаємося від цих комах. Одне з найкрасивіших грон цього року в мене виросло у Лівії. Вагою 800 грам. Дозріла вона десь 10 вересня, але я думаю, що ще може повисіти без втрати смакових якостей.